Шана освітянам. Грошову премію вручили 20 кращим педагогам області у Дніпропетровській ОДА. В Україні традиційно День вчителя відзначають у першу неділю жовтня. Загалом у регіоні фінансово заохотили 168 кращих працівників шкіл, ліцеїв, гімназій, дитсадків, училищ і позашкільних закладів. На сьогодні на Дніпропетровщині працюють 42 тисячі викладачів. Із них майже сотня має почесні звання «Заслужений вчитель України» та «Заслужений працівник освіти України». Професія вчителя для мене особлива – це наполеглива праця, щоденна. Для того, щоб досягнути високих результатів, потрібно кожного дня працювати. І працювати разом з своїми дітьми, працювати, розвиватися, кожен день познавати щось нове. Трудно сказати слова. Насиченістю, динамікою, напруженістю, вона не відрізняється, вчительська праця від військового. Але ж діти змушують тебе вчитися самому, шукати цікаві факти в історії України, в історії Збройних сил України, для того, щоб заняття були насичені і дійсно цікаві для нашого юнацтва. Для нас це особливий день. Нам дуже приємно бачити своїх дітей. Ми не називаємо їх учениками, це вже наші діти, діти душі, серця нашого.